Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами у студії я, Анна Кравчук. З 14 жовтня в Україні набуває чинності закон про національний орган приватної інтелектуальної власності. Як це посприяє економічному та соціальному розвитку держави, сьогодні буде нам розказувати викладач юридичного факультету Олексій Стасюк. Я вас вітаю, доброго дня! Доброго дня, Анна! Доброго дня, телеглядачі! Дійсно, 16 червня 2020 року нарешті був прийнятий закон про внесення змін та доповнень до деяких законодавчих актів щодо створення національного органу інтелектуальної власності. Цим законом, цей закон набирає чинності з 14 жовтня. Він був опублікований відповідно 14 липня 2020 року в газеті «Голос України». І згідно з перехідними положеннями він набирає чинності з 14 жовтня 2020 року. У прикінцевих положеннях цього закону визначено, що оцей національний орган інтелектуальної власності має створити Кабінет міністрів. Але там сказано, що не створити, а визначитися з розподілом, власне кажучи, визначитися з розподілом функцій існуючих органів у сфері інтелектуальної власності і на їх базі, шляхом, я так розумію, що перерозподілу повноважень, створити оцей національний орган інтелектуальної власності. В чому суть цієї реформи? Аналізуючи положення цього закону, закон номер 703-9, будемо його так коротко називати, там десь в цьому законі внесено зміни до основних законодавчих актів, які на сьогоднішній день регулюють відносини у сфері інтелектуальної власності. Це закон про охорону прав на винаходи і корисні моделі, закон про охорону прав на промислові зразки, закон про охорону прав на торгівельні марки, можемо так говорити. Сьогодні, бо поняття «знак для товарів і послуг» з юридичного лексикону практично зникає на сьогоднішній день, ми вже визначилися з колом цих об'єктів. Закон про компонування напівпровідникових виробів, у зв'язку з прийняттям цього закону номер 703, вони зазнають змін. Що відбувається? Що відбувається? Реформування системи управління інтелектуальною власністю, і проблема ця, існує скільки існує незалежна держава. Ще 2 грудня 1991 року, буквально на другий день після того, як відбувся національний референдум про незалежність України, президія Верховної Ради змушена була приділити увагу питанням правової охорони інтелектуальної власності, тому що законодавство у цій сфері, практично це було законодавство часів СРСР, вся найбільш повна база патентної інформації зберігалася в Держпатенті СРСР. В Україні, звичайно, був інститут в Києві, який називали патентної інформації, але там в основному ресурси українські концентрувалися. Тому
таке болюче питання з реформуванням системи інтелектуальної власності, от воно затягнулося аж до 2020 року. В різні часи керівництво розвитком цієї сфери інтелектуальної власності займалося Міністерство освіти, Міністерство освіти і науки. Був такий державний комітет, десь в 2006 році був державний комітет з питань науки, пробували йому там частину повноважень доручити. Але от світова система з кінця 19 століття до середини, до другої половини 20 століття, вона розвивалася таким чином, що органи, які здійснювали управління у сфері патентування науково-технічної продукції, і органи, які здійснювали охорону авторських прав, вони існували паралельно. І от в другій половині 19 століття, 14 липня, це 67-го року, створюється нарешті, засновується Всесвітня організація інтелектуальної власності, і з'являється такий орган у сфері інтелектуальної власності, який об'єднує оці два таких магістральних напрямки, що виникли внаслідок ухвалення Паризької та Бернської конвенції наприкінці 19 століття. От і ми пройшли такий складний шлях, у нас з'являється єдиний орган інтелектуальної власності, не дуже мені ця назва подобається, національний орган інтелектуальної власності, якось ми так весь час загадковими такими формулами розмовляємо, якось його треба було б назвати. Остання назва організації, яка здійснювала деякі функції у сфері інтелектуальної власності, це був Національний офіс інтелектуальної власності. Це передостанні перетворення, які відбулися. І мені здається, що це симпатичніше. Що у нас практично має змінитися? Перше, система реєстрації прав інтелектуальної власності стає більш прозорою і більш відкритою. Запроваджується офіційно тепер уже, вона і раніше існувала, але от на рівні закону це вирішується. Запроваджується система електронного подання заявок на реєстрацію об'єктів інтелектуальної власності. Для цього необхідно буде мати кваліфікований цифровий підпис, і відповідно до законодавства про електронний документообіг, можемо працювати в офісі, тобто не треба кудись їздити, не треба оці папери пересилати. Знаєте, як у нас пошта працює добре, тому відповідей ми можемо чекати довго, їх вчасно не отримати, тобто це перше. Але революція не в цьому полягає. Ми нарешті переходимо, я сподіваюся, від триланкової системи управління до дволанкової системи управління у сфері інтелектуальної власності. От що у нас, що ми маємо на сьогодні, коли закон ще не набрав чинності. Основним центральним органом у сфері інтелектуальної, органом державної виконавчої влади у сфері інтелектуальної власності на сьогодні є Мінекономрозвитку. І сільського господарства, він, здається, ще їх не розділили, але вже, мабуть, не встигаєш за всіми цими перетвореннями. Мінекономрозвитку. У їх складі було створено Національний офіс інтелектуальної власності, от він на сьогоднішній функціонує. Але вся робота з прийняття заявок, обробки інформації, яка міститься в заявках на отримання охоронних документів, виконується Укрпатентом, Українським інститутом промислової власності. І от виявляється така у нас ситуація, що один працює,
От, інший керує, приймає рішення за результатами роботи оцього Укрпатенту. Іноді дійсно в системі управління доцільно розподілити функції, але в даному випадку мені здається, що недоцільно було тут питання управління фінансами, я думаю, що вони ключовою гальмівною силою виступали, от, тому що, ну, як я спостерігав, то останні часи оцьому Українському інституту промислової власності мали виділяти кошти, ну, от, виділили кошти, значить, вони там щось закупили собі, а самостійно вони розпоряджатися, от, вирішувати питання про управління цими коштами, які вони отримують у якості зборів за результатами роботи, вони не мали такої можливості. Ну, от цей національний офіс тепер концентрує у себе обробку отримання заявок на реєстрацію як об'єктів авторського права, творів науки, літератури, мистецтва та всього іншого, тут і багато і архітектури, і всього, так і об'єктів промислової власності, винаходів, корисних моделей, промислових зразків. Приймають заявки, обробляють їх, приймають по ним рішення. От ці прийняття рішень про видачу охоронних документів, воно зараз взагалі на міністерстві Мінекономрозвитку. От. І оцей Національний офіс інтелектуальної власності, він як структурний підрозділ, він, власне кажучи, три ланки виконували оцю функцію. Ну, крім того, міністерство Мінекономрозвитку займалося реалізацією політики у сфері інтелектуальної власності, розробкою підзаконних нормативних актів. Оця функція за міністерством залишається. А що тут іще революційного відбувається? Значить, окрім прийняття заявок, розгляду цих заявок, національний орган інтелектуальної власності наділяється такою функцією в адміністративному порядку скасовувати охоронні документи, скасовувати оці чинність охоронних документів, визнавати їх недійсними у разі, коли суб'єкти відносин інтелектуальної власності здійснили реєстрацію прав, зловживаючи своїми правами. От. Це ні для кого не секрет, що кожний закон, ну, він приймається взагалі в інтересах суспільних, для того, щоб задовольнити суспільні потреби. Тобто він має відповідати найбільш інтересам найбільш широкого кола споживачів права. От. Але так сталося, що окремі наші підприємці, і не тільки підприємці, вони знайшли оцю явочну систему патентування, власне кажучи, яка була запроваджена у нас з 90-х років. Вони почали використовувати для того, щоб реєструвати об'єкти інтелектуальної власності, ну, образно кажучи, і велосипед можна було запатентувати. Тільки опиши, виконай формальні вимоги, опиши, чи твій придуманий велосипед, який придумали вже, мабуть, тисячі дві роки назад, да, чи він відрізняється від того, який от у нас сьогодні існує, виробляється. І відбувалися такі от дивні речі, коли, наприклад, у якості промислового зразка патентується, ну, звичайний мішок для пакування продукції. От фірма А відома, що вона замовила таку партію мішків для пакування, наприклад, зерна, яке вона збирається вивезти за кордон. От. Фірма Б або особа Б патентує оцей мішок заявочною системою. І коли продукція в цих мішках потрапляє на митницю, от, митниця блокує поставку цього товару,
особа змушена або домовлятися з тим, хто запатентував ці мішки, в яких нічого революційного взагалі і технологічного немає, і дизайнерського якогось рішення там немає. Ну, мається на увазі, коли це як промисловий зразок патентувалося, то там має бути рішення, яке задовольняє естетичні потреби. От. І продукція лежить на митниці, і треба або йти в суд, визнавати недійсним оцей патент на промисловий зразок, або домовлятися з тим, хто його запатентував, що випустіть же ж партію, зрозуміло, не безкоштовно. Тому от на так, для того, щоб от подолати оці негативні явища, які називаються в світі патентним тролінгом, функціям національний орган інтелектуальної власності наділяється такими адміністративними повноваженнями визнавати недійсними оці недобросовісно запатентовані об'єкти. Процедура має бути визначена законом, і от в цих законах, які приймалися трошки пізніше, 815-9 і 816-9, оцим процедурам приділяється увага. От. Тому, звичайно, це революційна така річ, і я думаю, що вона позитивно вплине на оздоровлення системи правового регулювання інтелектуальної власності. Все буде, звичайно, відбуватися, ці процеси будуть іти, але вони будуть не настільки грубими, не настільки очевидними, коли це просто зловживання своїми правами, і ми місяцями повинні були в судах там вирішувати ці проблеми. От. Це і імпортерів, і експортерів стосувалося, ну і от такі проблеми існували. Що ще можна вам сказати з цього приводу повідомити, що цей національний орган інтелектуальної власності набуває функції представника в міжнародних організаціях у сфері інтелектуальної власності, ну, зокрема, у Всесвітній організації інтелектуальної власності. Він, вочевидь, буде представляти Україну в органах, які створюються за результатами прийняття конвенції у сфері захисту прав інтелектуальної власності. І ми сподіваємося, що за загальне поліпшення охорони прав відбудеться. От. Ну і, звичайно, що в комплексі йдуть зміни, які були внесені от законами від 21 липня 2020 року, 715 і 716 закони щодо охорони прав на винаходи, про внесення змін до закону про охорону прав на винаходи і корисні моделі, і до закону України про торговельні марки і промислові зразки. І там прямо написано і посилення захисту, і правової охорони прав власників торговельних марок та промислових зразків. От. Так що сподіваємося, що позитивні зміни відбудуться. Олексій Миколаївич, я вам дуже вдячна за таку за цікаву прес-конференцію. Давайте зараз коротко підсумовуючи для наших от глядачів, які, наприклад, людина, вона створила якийсь винахід, припустимо, що їй робити, який її план дій, отак дуже коротко, тезисно, куди їй йти, куди подаватися. Я думаю, що ми трошки будемо зараз забігати вперед, бо процес набрання чинності закону, він, як правило, не співпадає з процесом, коли оцей національний орган інтелектуальної власності реально запрацює. От, практика показує, що і в сфері земельних правовідносин це дуже довго відбувалося, і в сфері, тобто Кабінету міністрів запропонували в 3-місячний строк з дня, ось, здається, з дня прийняття цього закону визначитися. Але от на сьогоднішній день, ну, у мене немає інформації, що Кабінет міністрів визначився. В
пояснювальній записці до цього закону 703-го, там написано, що це має бути Український інститут промислової власності. Але от щось думають, знаєте, розумієте. Тому на сьогоднішній день, от, наприклад, до мене зверталися з питаннями там, патентування чогось, здається, корисної моделі. Да, то я раджу на сьогоднішній день зачекати. Бо я так розумію, що ці зміни законодавчі, які відбулися, головним чином ці закони 715-й, 716-й, вони потребують того, щоб у підзаконні акти, відповідні інструкції про порядок подання заявки на винахід і корисну модель, про порядок розгляду цієї заявки. От розумієте, під кожним законом, наприклад, під законом про захист прав на винаходи і корисні моделі, десь 8 інструкцій знаходиться, які були затверджені ще Міністерством освіти і науки. Зараз вони докорінним чином не відповідають цьому закону, тому я би зараз трошки не поспішав би. Добре, от, хоча я розумію, що це втрата часу, це вона може призвести до втрати права. Будемо сподіватися, що дійсно, будемо як ви сказали, сподіватися, що це швидко відбудеться. Що це швидко відбудеться, що дійсно якісь революційні зміни вплинуть позитивно на економічний та соціальний розвиток нашої держави. Сьогодні з вами у прес-центрі був викладач юридичного факультету Олексій Стасюк. І, звісно ж, я, Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей, не перемикайте. Дякую за